Демобілізовані атовці повертаються до мирного життя. Чоловік, котрий служив у Донецькій області в розвідці, обличчя показувати не хоче. Та навіть за таких умов зйомки, говорить він, неохоче. Старший солдат контрактної служби каже, від війни не ховався, виконував свій обов'язок сумлінно понад рік, про що навіть рідна матір не здогадувалася. Хоча жінка усвідомлювала, син може потрапити на війну. Знала, бо прийшли додому, принесли повестку. Він був у городі на роботі. Позвонили йому, приїхав, взяв повестку і пішов. Просила, не йде, бо він сказав, що ні, я не буду під спідницею сидіти, я йду, бо це наша земля. Цей рік минув для матері, мов одна ніч жахіть. З думкою про сина жінка прокидалася та засинала щодня. Він не хотів, казав, щоб тато на групі, щоб ви не плакали, щоб ви не переживали. Все. За сльозами кожен день. Тяжко дуже. Дуже тяжко було. Доки сина не було, родині бійця допомагали. І сільська рада, і тамтешні орендарі земель виділяли матеріальну допомогу, виписували дрова. А тепер, після закінчення військової служби, солдату настав час звикати до цивільного життя. Яким воно буде, чоловік ще не знає. В селі можна на роботу, якщо не буде роботи, город на роботу. Яка в селі для молодих робота, знає тутешній житель Микола Василик. Чим молодь займається, якщо вона тут є? А хто де попросить, кому гній вивезуть, кому дров порубають, кому корів попасуть. Оце така робота у молодіжі нашої. Орендарі навколишніх до села земель потреби винаймати на роботу місцевих не мають. Тимчасово беруть, коли є сезонні роботи. Це від 3 до 5 чоловік. Сільський голова підтверджує, працювати людям ніде. Він і сам, доки не став головою, заробляв на прожиття в місті. Так чинять більшість його ровесників. Процентів 30, мабуть, працездатного. Ну, вони всі більшість повтікали в город, в місто Хмельницький, тому що робочих місць на даний момент таких нема. І більше всі, якщо не Хмельницький, то за границю. Тому законні для атовців гектари суттєво полегшили їм життя. Сільський голова каже, земля є для них всіх. На загальних зборах усе й намагалися вирішити. Щоправда, не без суперечок, але щодо бійців, то всі селяни погоджуються. Кожен із хлопців повинен мати свої 2 гектари. Це справедливо, що їм зараз дають землю? Справедливо. Що робитимуть демобілізовані зі своїми гектарами у травні, невідомо. Сільський голова вважає, засіяти пізніми культурами наділ ще цілком реально. То фактично ще можна сіяти і сою, і соняшник, і кукурудзу. Фактично ще не втрачено право. Вони до кінця року отримають дохід від цієї землі, якщо вони вчасно оформлять її. Власне, що робитимуть із землею атовці – їхня особиста справа. Всі ж ми маємо лише посприяти, аби наші захисники її отримали. Світлана Поробок, Юрій Чорний із Віньковецького району для інформаційного випуску.